Звичайно, ми багато говоримо про те, що Росія не може цього зробити. Згадаймо слова президента США Байдена, коли він чітко заявив президенту Путіну: «Не робіть цього». США та інші країни Заходу чітко дали зрозуміти, такі заяви з боку Путіна є неприйнятними. Неприйнятно навіть погрожувати комусь ядерною атакою чи ядерними бомбами. Такі погрози використовують терористи на підкріплення своїх вимог. Чесно кажучи, я не вірю, що Путін зважає на будь-які рішення чи заяви Заходу. Ми бачили це раніше, і не тільки в Україні, а й в Грузії, в інших частинах світу, в Сирії. Тому я не вірю, що російський диктатор взагалі зважає на будь-яке міжнародне право чи на якісь слова західних союзників.